Понад 20 тисяч зруйнованих частково або повністю будинків. Ворог продовжує тероризувати Херсонщину постійними обстрілами. Атаки там фіксують щодня. В день окупанти гатять переважно з артилерії, вночі застосовують авіабомби. Попри це, відбудова зруйнованих населених пунктів області триває безперервно. За програмою президента пліч-опліч, в регіоні вже відновили майже 2000 осель. Допомогу у відновленні надають 15 областей України, серед яких і Тернопільщина. Детальніше, власне, про це і поговоримо з Володимиром Трушем, головою Тернопільської обласної військової адміністрації. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, я вас вітаю. Доброго дня, студія. Доброго дня всім глядачам. Пане Володимире, Тернопільщина задіяна у програмі «Пліч-опліч», як я вже сказав. І як давно взагалі область долучилася до відбудови Херсонщини? Яким саме населеним пунктом або населеними пунктами зараз допомагає ваша область? Ну, перш за все, хотілося би сказати, що Тернопільщина з перших днів запуску програми «Пліч-опліч» була приєднана і активно взяла участь у відбудові Херсонської області, тих руйнувань, які нанесли Російська Федерація, москалі нанесли під час окупації наших населених пунктів. Зокрема, це стартувало з 1 липня і станом на сьогодні допомога надається по відбудові, по реконструкції. Це майже 6 територіальним громадам Високопільської селищної ради Береславського району. Найбільша кількість житла, яке зруйноване, майже 340 будинків, це є в селищі Архангельське, де ми вже активно проводимо дії. Станом на сьогодні вже відновлено 24 будинки повністю, в яких люди вже мають можливість проживати. В понеділок буквально підписані були договори, роботи не зупинялися ще на 9 будинків. Це йде повністю реконструкція практично з нуля. І в тому числі Тернопільщина виділила на це вже з обласного бюджету, з місцевих бюджетів, майже і благодійних фондів, і також за сприяння соціально активного бізнесу, майже 30 мільйонів гривень. Пане Володимире, а поточніть, будь ласка, от я правильно зрозумів, що йдеться лише про ремонт? Чи ви сказали, що є реконструкція, яка ведеться от, ну, практично з нуля? Є таке, що відбудовують от повністю будинки? Звичайно, були спочатку перша робота, це було складання дефектних актів і огляд кожного будинка, населеного пункту, того чи іншого, так як ми маємо зараз 6 громад підпорядкування, які ми будемо відновлювати. І по кожному будинку складено дефектні акти, де можливо врятувати житло, де пошкодження незначні, де реконструкція, а є будинки, це значна кількість, де буде будуватися практично з нуля. Тому що там вже відбудовувати нема що, залишилось кусок стіни або, наприклад, знесено повністю дах і стіни пошкоджені. Для прикладу, вулиця Березовецька, яку ми зараз відновлюємо в селищі Архангельське, це 35 будинків на одній вулиці. З них ми будемо 16 будувати з нуля, а 19 – це буде реконструкція йти. Тобто 19, які ще можливо відновити, а решта – це тільки будівництво з нуля цих будинків. А що саме включає в себе ця допомога? Це робочі руки, фахівці чи будматеріали? Повністю все, що ви зазначили, а також наш, от для початку, коли в нас соціально-активний бізнес, коли одне з підприємств великої будівельної області виявило бажання взяти участь у програмі і за свій власний кошт, вони повністю реконструювали це і будівельні матеріали, це і робоча сила, це і технічна документація, це і допомога людям оформлені з земельних ділянок, а також право власності на будинки. На жаль, є ситуація, що частина з цих будинків досі не були оформлені згідно чинного законодавства. А ми розуміємо, що при використанні коштів потрібно, щоб ці всі документи були правильно оформлені згідно чинного законодавства. Тому повністю вся підтримка йде за рахунок Тернопільської області. А якщо говорити от про обсяги, скільки ще об'єктів ви маєте відновити от в цих населених пунктах? Загалом у нас в цих 6 населених пунктах має бути 368 об'єктів, які ми повинні відновити. Ми розуміємо, що цього року ми не зможемо просто фізично це зробити, адже є питання, як кажу, і на рівні оформлення документів, визначення права власності. Також частина людей, які повернулись, для прикладу, в селище Архангельське, зараз проживають в інших населених пунктах, з ними потрібно зв'язуватися. Це величезна технічна робота.
Але загалом 368 об'єктів, які ми плануємо відновити. До кінця цього року ми будемо робити максимум так, щоб люди мали дах над головою, були вставлені вікна і вони мали можливість перезимувати цю зиму. А от, до речі, стосовно зими, в цей період будуть призупинені роботи, чи все-таки будете працювати безперервно? Буде залежати, чесно, від погодних умов. Якщо погодні умови дозволять робити і температурний режим дозволить робити будівельні роботи, звичайно, ми не будемо зупинятися. Адже тут не є важливим термін зима, весна, літо, осінь. Важливо погодні умови, будівельники готові і при потребі, ми вчора мали буквально з ними спілкування, нараду, вони готові збільшити кількість робочих, а також кількість будівельних матеріалів для того, щоб по максимуму до настання холодів, і навіть якщо під час зими буде тепла погода, зробити і передати людям їхнє житло, в якому вони зможуть жити. Давайте поговоримо і про ситуацію в Тернопільській області. Як іде підготовка до опалювального сезону? Тернопільщина на 100% практично готова до опалювального сезону. 1201 котельня вже на сьогоднішній день перевірені, зроблені всі необхідні технічні, скажімо, обслуговування даних котелень. Ми готові точно до опалювального сезону. Зараз проводиться робота ще по модернізації деяких котелень, щоб вони мали можливість працювати на газі, на альтернативному виді палення. Також робилися відповідні ще роботи з мережами, де ми закульцовували, для прикладу, по великих містах, місто Тернопіль, ми закульцовували деякі мережі так, таким чином, щоб при виході, якщо б однієї з котелень з ладу, інша котельня могла підтримати тепло, і в цих будинках всіх повністю в різних мікрорайонах міста Тернополя було завжди плюсова температура в будинках. Пане Володимире, а в якому стані енергосистеми? Чи готові от вони до зимових навантажень? Енергосистема на сьогоднішній день, ми максимум захистили, скільки можливо захистити наші, скажімо, критичні об'єкти, так, енергосистеми. І ми маємо розуміти, що в разі ракетної небезпеки або бомбардування наших енергетичних об'єктів, які від нас, на жаль, не залежать на сьогоднішній день, Московська Федерація може використовувати ці речі, ми будемо готові до різних сюжетів. Ми попрацьовували схеми відключення графіків, схеми альтернативного заживлення від інших джерел, не тільки від основного джерела, яке в нас є в область заживлення. Тобто ці речі ми проговорюємо. На жаль, зараз на камеру я не можу розказати про всі події, які зроблені, але повірте, що тут ми теж відповідно зробили величезну роботу. Будемо сподіватися, що не буде оцих от відключень, як це було минулої зими. А от щодо укриттів, в якому стані в регіоні зараз укриття? В регіоні от буквально вчора була проведена рада зі всіма. Ми неодноразово і на постійній основі ми нагадуємо, що всі укриття в області, які зараз є, це починаючи від найпростіших укриттів до протирадіаційних укриттів, до спеціалізованих укриттів, ми проводимо роботу для того, перш за все, щоб під час повітряної тривоги вони були завжди відкритими, для того, щоб люди мали можливість бути в безпеці під час ракетної небезпеки. Укриття додаються нові. Якщо брати, наприклад, по школах, по інших закладах, де соціальні, ми відкрили в цьому році плюс ще укриття, модернізували, і зараз проводиться ще будівництво 4 практично нових укриттів для загальносередніх освітніх закладів. А до речі, стосовно шкіл, всі зараз працюють, чи все-таки доводиться декому працювати дистанційно? 651 заклад освіти в області є загалом. Із них працює на сьогоднішній день 97%, які працюють в режимі онлайн. Так як ми є тилова область, ми є достатньо безпечна область для проведення навчального процесу, ми приклали максимум зусиль для того, щоб діти навчалися в режимі офлайн. Є, звичайно, заклади, які працюють в змішаній формі навчання і також дистанційні. Як правило, дистанційна форма навчання проводиться в малокомплектних школах, де є мала кількість дітей. І зараз вирішується питання про довіз цих дітей в школи з навчанням офлайну. Але точно я вам скажу, що на сьогоднішній день Тернопільська область, 91% всіх закладів освіти мають укриття. І ми можемо сподіватися і надіятися на те, що вони пройдуть цей процес освітній доволі безпечно в нашій області.
Пане Володимире, Тернопільщина від початку повномасштабного вторгнення серед всіх областей стала таким своєрідним хабом для вимушених переселенців. Яка от їхня кількість на сьогоднішній день в регіоні і чи має взагалі область засоби для їх забезпечення? Так, з початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого, наша область прийняла максимально рекордну кількість, яка була зазначена, людей, які покидали свої домівки. Дуже сильно не люблю слово внутрішньо переміщених, тому що це українці, які просто вимушені були покинути зону бойових активних бойових дій і шукали прихистку по всій Україні, і в тому числі на Західній, і в Тернопільщині. Ми прийняли максимальну кількість 150 тисяч людей. Станом на сьогодні в нас залишилося 73 тисячі внутрішньо переміщених осіб, і з них, хочу зазначити, 22 тисячі – це діти, які навчаються практично 80% в наших навчальних закладах. Чи є можливість? Звичайно, є. Більше вже півтора року ми допомагаємо цим людям, створюються гуманітарні хаби, також є підтримка від держави щодо фінансування їхнього, так як вони внутрішні переміщені особи. Дуже багато проводить роботи за на сьогоднішній день. От сьогодні ми відкриваємо буквально ще один комплекс Карітаса, де будуть мати можливість перебувати внутрішньо переселені особи з малолітніми дітьми. Надзвичайно робиться величезна робота по цьому. І я хочу сказати, що жителі України, які вибрали Тернопільську область в якості тимчасового проживання, чи середньотривалого, чи довготривалого, чи, можливо, хтось залишиться на постійній основі, ми завжди раді і ми завжди допоможемо. Для прикладу, використано були соціальні всі можливості, тобто це по фахових коледжах ми відібрали гуртожитки, які не використовувалися більше 10 років, були в жахливому стані, ми відремонтували, і зараз 501 людина вже може проживати і проживає частина з них в цих гуртожитках. Умови, звичайно, для проживання робилися найкращими, які можуть бути. Є на сьогоднішній день, ми бачимо спад внутрішньопереміщених осіб, люди, які мають можливість повернутися до свого житла, де вже йде окуповані території, вони, звичайно, повертаються. Ті, в яких зруйноване житло, залишаються жити на Тернопільщині. Тут шукають роботу, діти ходять в школу, в садочки. Тобто наша основна задача – зробити мінімальний вплив негативу на цих людей, щоб адаптувати їх в соціум до Тернопільської області. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Володимир Труш, начальник Тернопільської обласної військової адміністрації.